Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Зросла ймовірність дефолту України за прогнозами агентства Standard & Poor's до 44,25% з 34,8% протягом наступних 5 років. Україна посіла 7-е місце у рейтингу найбільш ризикових країн світу, тоді як у попередньому дослідженні ми були на 6-й позиції. Разом з цим агентство відзначає загальне підвищення рівня ризику дефолту країн світу після заяви ФРС США в кінці травня про ймовірне скорочення програми кількісного стимулювання економіки. Українці дедалі більше скаржаться до міжнародної правозахисної організації Amnesty International на порушення прав людини. Про це повідомив експерт Вашингтонського офісу організації В'ячеслав Бортник. За його словами, надходить багато скарг стосовно тортур та жорстокого поводження у тюрмах та міліцейських дільницях. Також щодо корупції міліції, на його думку, головна причина – безкарність. Бортник певен, прийнятий минулого року кримінально-процесуальний кодекс дає легальні підстави розслідувати усі скарги стосовно жорстокого поводження. Український уряд має скористатися цією можливістю та діяти вже зараз. Переробку нафти на Одеському НПЗ розпочнуть до кінця літа. Принаймні, так вважає фахівець з енергетичних питань Сергій Куюн. За його словами, запуск заводу під питання мало хто ставить. Для нафторинку України це означатиме появу близько 100 тисяч тонн світлих нафтопродуктів щомісячно. А це до 10% споживання в Україні. Цей обсяг замістить імпортні постачання, зокрема у південних областях. Аеропорт Донецька обслуговуватиме літаки з контейнерами. Влада Львова намагається повернути контроль над міськими перевезеннями. 2 нові мости через Дніпро відкриють у Запоріжжі, а у Сумах – рекордний рівень безробіття. Детальніше в огляді головних регіональних подій. Аеропорт Донецька вперше прийняв літак з контейнерним багажем. Такі перевезення значно спрощують роботу персоналу та пришвидшують процес розвантаження. Донедавна лайнери з контейнерами на борту в Україні обслуговував лише столичний аеровокзал, хоча для Європи це вже давно утверджена практика. Львів намагається повернути контроль над міськими перевезеннями. Нині весь пасажирський транспорт у місті приватний, адже наприкінці минулого століття було фактично знищено всі державні автопарки і автобуси. Відсутність комунального господарства створює низку перешкод для надання громадянам якісних послуг, констатує градоначальник Андрій Садовий. За його словами, зараз проєктується перша автостанція, яка перебуватиме під патронатом мерії. Крім того, чиновники роблять ставку на велоінфраструктуру. До 2020 року планують прокласти 268 кілометрів доріг винятково для їзди на роверах. Одразу 2 нові мости у Запоріжжі відкриють для транспорту вже наступного року. Проте переїжджати через Дніпро спершу можна буде лише в один бік. На налагодження повноцінного руху знадобиться ще рік. На зведення переходів 2013-го витратять майже 900 мільйонів гривень. Вже опанували чверть цієї суми. Найближчим часом на будівництві задіють більше техніки та людських ресурсів. У Сумах рекордний рівень безробіття за всю історію незалежності України. Лише офіційно зареєстрованих у центрі зайнятості понад 4 тисячі. При цьому держава не квапиться відшкодовувати їм матеріальну допомогу. Казначейство затримує перерахунок коштів і борг уже досяг 2 мільйонів гривень. Люди у відчаї, до біржі праці надходять дзвінки з погрозами про самогубство. В Україні поступово розморожують довгобуди. Утім, за словами експертів, у найближчому майбутньому вони далі з'являтимуться. Тож радять населенню ретельно перевіряти надійність забудовника. За перше півріччя поточного року в Україні 376 довгобудів стали повноцінними житловими будинками. Це майже половина від заморожених житлових об'єктів, порахувало у Мінрегіонбуді. Найбільше здали під ключ у Донецькій області – 48 будинків. Слідом Харківщина, Миколаївщина та Сумщина. У столиці добудовують повільніше. В роботі лише 14 об'єктів. Це третина від загальної кількості. Довгобудами прийнято вважати незавершене будівництво, яке вже тягнеться, триває більше 5 років. В Києві орієнтовно 50 таких об'єктів, по Україні їх сотні. А якщо брати до уваги ті довгобуди,
які там 3-4 роки, невідомо коли завершиться, то цифра досить велика. Більшість нинішніх довгобудів почали зводити коштом звичайних громадян. Тепер же вони досі не можуть отримати проплачені квадрати. Фахівці кажуть, усе тому, що свого часу вони полінувалися чи просто не знали, як перевірити надійність забудовника. Дані, які може надати сама компанія, це можна подивитися її фінансовий звіт про фінансовий результат, принаймні за попередні періоди чи попередній рік, і баланс. Нині власники квартир у довгобудах шукають правди в коридорах судів та міліції, часто роками і безрезультатно. Експерти радять писати заяви не по одному, а колективно. Мовляв, гуртом і батька легше бити. І, як правило, ті люди, які мають якусь групу, які добиваються, які ходять до забудовника, які його, так би мовити, на нього тиснуть, то ці будинки і швидше будуються. Експерти переконані, всі довгобуди найближчим часом не зникнуть. На це немає коштів. Тому без втручання держави вирішити цю проблему не вдасться. І далі про таке у світі. Жертвами землетрусу у Китаї стали 19 людей. У Єгипті триває заворушення. Папа Римський створив комісію для реформування економічних і адміністративних служб Ватикану. Жертвами землетрусу в китайській провінції Ганьсу стали 19 людей, 270 поранені. За даними місцевого сейсмологічного бюро, магнітуда становила 6,6. Усіх жертв досі рахують. Центральна частина Китаю знаходиться в сейсмічно активній зоні, і землетруси в цьому регіоні не рідкість. У квітні 2013-го у провінції Сичуань стався землетрус магнітудою 7. Жертвами стихійного лиха стали близько 200 людей, понад 5 тисяч постраждали. Заворушення в Єгипті тривають. В ніч на понеділок постраждали понад 50 людей у зіткненнях між прихильниками і супротивниками колишнього президента Мухаммеда Мурсі. Заворушення спалахнули в Суеці, розташованому за 120 кілометрів від столиці. Вони почалися після того, як ісламісти напали на групу молодіжних активістів в одному із центральних кварталів міста. Їм на допомогу прийшли місцеві жителі. З обох сторін у хід пішли пляшки із запальною сумішю, каміння та вогнепальна зброя. Папа Римський Франциск створив комісію для реформування економічних та адміністративних служб Ватикану. Вона контролюватиме церковні фінанси. Крім того, її експерти консультуватимуть високопоставлених службовців Ватикану, аби не допустити нецільового використання коштів. До складу комісії увійшли 8 експертів. Всі вони звітуватимуть безпосередньо перед понтифіком та консультуватимуть його з економічних питань, таких як підвищення прозорості та забезпечення правильного застосування сучасних методів бухгалтерського обліку. У Бельгії відбулася зміна монарха. 79-річний король Альберт ІІ у неділю підписав акт зречення від престолу. Таким чином, сьомим за рахунком королем Бельгії став його старший син, 53-річний принц Філіп. Він навчався в Оксфорді та Стенфорді, а також має підготовку військового льотчика. Вже колишній король Альберт ІІ у своїй прощальній промові звернувся до бельгійців з проханням вірити у Європу, незважаючи на економічну кризу. А також він закликав керівництво ЄС активно створювати робочі місця. У Норвегії 22 липня згадують жертв теракту в Осло і на острові Утоя. Рівно 2 роки тому світ вразила новина про напад на бізнес-центр і міжнародний дитячий табір. Від рук терориста Андерса Брейвіка тоді загинули 77 людей, більшість з них – діти. У день скорботи по усій країні відбудуться жалобні заходи. В Осло десятки тисяч людей пройдуть центральними вулицями міста із запаленими свічками у руках. Сам Брейвік наразі у в'язниці. Його засадили до 21 року ув'язнення. Але цей термін найімовірніше подовжать, утім у тюремній камері стрілок пробуде недовго. Його планують перевести в особливу психіатричну лікарню, її будують спеціально для утримання терориста. І на цьому в мене поки що все. Я вам бажаю легкого понеділка і хай щастить. До зустрічі!